Учитель. Життя пройшло у школі, між дітей. Здається, зовсім небагато. Мільйон питань, мільйон ідей. І кожен день у школі – свято. Хто тут не жив, не працював, того не може зрозуміти. І хто ночей не досипав із-за проблем, що мають діти. А ти – учитель і творець. Наставник ти і виконавець. Людина просто на кінець. В своїй професії все знавець. Тут все життя твоє пройшло із добрим словом і душею. У школі всякого було. Та серцем ти зрослася з нею. Для тебе школа – рідний дім. Тут помисли твої, і мрії, і слава, і сонце є у нім. Та щирі помисли, і надії. Тут зустрічі, світлі дні, наради творчі, семінари, урок, походи, пісні. І злети, і доленькі удари. Так, в школі хто не працював і не падав часом від утоми, той щастя повного не знав, і радість тому невідома. А тут твоє життя пройшло, і лине пісня лебединна, хоч всякого в житті було. Та ти – учитель, ти – людина.